Прогноз погоди на 17 квітня. Неділя. Схід сонця о 5 годині 57 хвилин. Захід о 19 годині 45 хвилин. Місяць у Леві та Діві, йде 11-та місячна доба. За народним календарем 17 квітня відзначається День пам'яті преподобного Йосипа, піснописця і творця канонів. На Йосипа починає звучати голос цвіркуна і вперше подає голос журавель. У давнину виходили у цей день з будинків і звертались до журавлів, як до борців зі злом і захисників від нечистої сили. Наші пращури примітили, якщо в день 17 квітня спекотно, а вночі прохолодно, до хорошої погоди. А ось якою буде погода 17 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 17 квітня 2016 року, у Миколаєві та області увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Вітер південний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 64%. В Миколаєві нічна температура плюс 11, а в день плюс 19. На території області у Первомайську, Вознесенську, Жноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 12, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 14, плюс 20. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре!